Сьогодні у нас свято дітей, які пройшли від нуля до першого року. Наші улюблені дітки. Нам всім хочеться з ними бачитись. Ми вирішили прийняти участь. Так, зібрали всі фото, відео, які в нас були у сімейному архіві, так сказати, і зробили такий невеличкий ролик. Отримали цікаві, яскраві подарунки та емоції. І ми виділили 25 переможців. Сьогодні ми їм вручили, дітям, їм дипломи пологового будинку і з гербом Одеси, тому що ми все, що ми робимо, це під егідою нашої улюбленої Одеси. Працюють всі наші пологові будинки, і ви бачите, що в кожному пологовому будинку створюються містом всі умови. Дійсно, нашій країні потрібно, щоб нас було 40 мільйонів і більше. А це ми як можемо зробити? Тільки народжувати, народжувати і ще раз народжувати. Справді, це такий промінь сонечка, який допоміг, мабуть, моїй родині ось ці складні часи пережити.